У Черкасах місцевий житель передав до музею унікальну знахідку – 4 книги, датовані початком 17-18 століть. Ці стародруки Тимофій Назаренко знайшов на своєму городі ще кілька років тому, але не надав їм особливого значення. Нещодавно його родина згадала про старовинні видання та вирішила передати їх до Черкаського краєзнавчого музею. Після попереднього обстеження музейники встановили, що усі 4 книги або рукописні, або друковані копії старовинних церковних літописів старообрядців. На приватних аукціонах їхня вартість сягає $1000. Нині краєзнавці реставрують книжки і згодом виставлять в експозиції музею. Я їм спочатку значення особливо не придав, тому що тут знаходили багато чого всякого, ну, не цінного, але все-таки старовинного. Там і глечики, і патрони, і боєприпаси якісь, і кістки різні. От, я їх просто одложив у дровник в сухе місце, положив і благополучно на декілька років забув. А потім поїхали в Вінницький краєзнавчий музей, були там в гостях, зайшли і щось мене згадав. Дійсно, це 17 століття. Зараз це знахідки такі, це рідкість. Я думаю, вони вже більшість знаходяться або в якихось державних музеях, або в бібліотеках державних таких знаменитих, або десь в приватних колекціях.